хороший матч, но уж мы забываем, пропускаем. І, на жаль, не можемо довести матч до перемоги. Але команда старається і з точки зору відношення, дуже хороше відношення гравців. Да. Вболівальник вибачить все, крім чого, Коля? Байдужості. Крім байдужості. І команда в цьому плані старається і помиляється, звичайно. На жаль, да, для нас. Але гравці хочуть перемагати і, звичайно, перемоги попереду. Ну що, я вітаю всіх наших прихильників з набраним балом, тому що гра сьогодні давалась дуже нелегко, але я розумію, що суперник був не із простих, а простих, напевно, в першій лізі і не буде. Тому що ми задоволені тим, що зіграли в нічию. Хоча кожна команда, там, як і кожний тренер каже, що ми налаштовуємо своїх гравців тільки на перемогу. Ну, у нас так, також це було, але програючи 2-0, напевно, 2-2 – це непогано. А сама гра, я думаю, що для глядачів була цікавою, і дві команди намагались грати в футбол. Ми намагаємось якось своїх гравців налаштувати на те, що вони вже не в другій лізі. Чим швидше вони це зрозуміють, тим буде краще для них самих і для команди в цілому. Минула гра з чорноморцем це показала, тому що якби ми, ми то розуміли, з ким ми маємо діло, якби гравці трохи були, то, що ви тільки що казали, що є різниця між там другою лігою і першою. Якби вони це зрозуміли, то, напевно, не допускали б таких помилок, які допустили в тій грі. Звичайно, є різниця. Та між лігами завжди є різниця. Але тут ситуація така, які кадри має команда. Якщо в нас були б гравці, а більш високої якості, то, напевно, і результат був би зараз. І ми б не говорили про те, що їх треба там налаштовувати на те, що вони повинні зрозуміти, що це вже перша ліга. Але, ще раз повторюсь, я сьогодні задоволений своїми гравцями, як вони виглядали. Я рахую, що вони по праву заробили це одне очко.